підтримати молодих людей, права яких порушені, прийшла Дар'я Велісевич. Дівчина – учениця 8 класу НВК номер 10. Каже, в марафоні написання листів участь бере вперше. Слова підтримки сьогодні писала дівчині з Ірану. Писала листа я Аріані, Асман Аріані, тому що я хотіла її дуже підтримати, оскільки вона лише хотіла запровадити акцію. Я хочу ходити без хіджабу, але її за цю акцію засудили на 16 років разом з такими ж дівчатами та її матір'ю. І їм зараз просто, я вважаю, найнеобхідна моральна підтримка. Однокласник Дар'ї Артем Сурник також вперше долучився до акції з написання листів тим, чиї права були порушені. За героя собі обрав мексиканця, котрого незаконно затримали поліцейські. Я підтримую Хосе Адріана, Мексику. Чому саме? Ну, мене вразила його ситуація, тому що він просто повертався зі школи, а поліцейські під'їхали і почали його бити. Тому що вони просто подумали, що він повертався з ніби як з акції молодих людей, які просто хотіли ніби як проактивізувати комусь там між собою був конфлікт, і вони подумали, що це він. У Хмельницькому марафон написання листів відбувся вперше. Його організаторка Галина Хруленко розповідає, акція міжнародна. Разом із Україною листи підтримки пишуть у 200 країнах світу. Мета акції – надати розголосу гучним справам та підтримати героїв. Цього року марафон 2019 має мету підтримати молодь. Було обрано саме 8 найбільш гучних справ порушення прав людини саме серед молоді. І ось тому ми розглядаємо це питання з нашим шкільним колективом. Долучилися до цієї акції діти 8 класів НВК номер 10. Попередньо ознайомився з цією інформацією. Написані листи передадуть до представництва громадської неурядової організації Amnesty International у Києві. Далі усі листи направлять адресатам, де будуть перекладені на мову, якою він спілкується. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.